до війни я працював майстром по ремонту комп'ютерної техніки. У мене свій сервісний центр по ремонту комп'ютерів, телефонів. У кожного є своє. Я розумію, що, наприклад, хтось скаже, для чого пішов, для чого тобі потрібно, а другі гордяться мною, багато друзів, що дійсно добру справу робимо. Багато знайомих в мене воюють. Дуже багато з різних регіонів, із Івано-Франківська, з Волині, з Закарпатської області, дуже багато, з Тернопільської області в мене знайомих є. Це було складно, бо те, що я на навчання проходив не по артилерійській установці, але за тиждень я вивчив її повністю. Складнощі були у силах звуку, важкості снарядів, непривичні, багато механізмів. Вивчати треба було багато, але нічого. Буквально за тиждень вивчили повністю гармату і працюємо, даємо відсіч ворогу. Інколи показують результати, є знімки з літальних апаратів, які бачать цілі. Якщо, наприклад, дуже велика ціль вражена, велика кількість вогню, взривів і так далі. Інколи просто нам сказали, що дійсно попали. Тобто є якась гордість за нас, що ми дійсно добре працюємо, відпрацьовуємо хорошо, важко, я не спорю, дуже важко в таких бойових умовах, але ми навчаємося більше, ми робимо висновки якісь і так далі, і краще воюємо, і буде перемога. А ми переможемо, бо? Ми переможемо, бо теж це наша земля, ми її захищаємо, це наш обов'язок.